Маруша, фіналістки шоу «Голос країни», заслужені артистки Автономної Республіки Крим, чарівний дует Анна Марія. Добрий день, дорогі друзі! Нам дуже приємно вже не в перший раз виступати для вас. І ми бачимо в залі знайомі обличчя. Ми сподіваємося, що і ви пам'ятаєте нас, пам'ятаєте, коли ми виступали і співали для вас. Нам дуже приємно так, дуже і дуже приємно, що сьогодні знову на цій сцені ми будемо співати для вас. І хочемо розпочати з пісні, яка називається «Твоє місто». Бо ми впевнені, що тут сьогодні, в цій залі, люди з різних міст України, а можливо навіть і не тільки. Але ми хочемо присвятити цю пісню місту Києву, який сьогодні нас зібрав тут. І об'єднав. Твоє місто для кожного з вас. Поїхали.
це те, що ніколи не помирає, а ще є одна річ, яка ніколи, ну, не помирає, ніколи нікуди не зникає, вона тільки перетикає з одного стану в інший, і так далі, і так далі, і так далі. Це те, що допомагає нам жити, творити – це любов. Ви згодні з нами? І так, і зараз ми хочемо, зачекайте, хвилинку, ми хочемо заспівати разом з вами. Там така дуже і дуже проста, ну, концерт іде довго, ви тільки слухаєте, ви аплодуєте, але ми віримо, що ви можете і співати також, правда? О, от, тому давайте заспіваємо разом з нами дуже і дуже проста партія. Дуже проста. Така. О, це любов. О, це любов. Ну, не складно. А я вже чула, де хтось вже співав. А хто вже співав? Ну, дуже просто. Поїхали. Так, 3, 4. О, це любов. Ви? О, це любов. Непогано, але може бути краще. О, це любов. Ви? О, це любов. Оце вже на щось. А зараз можемо започинати. 3, 4. Ви все зрозумієте. Там буде приспів, де нам дуже буде потрібна ваша допомога. Ми вам покажемо обов'язково. Це любов для вас. А, любов. Вона як ясний день, як він посеред неба. Хвороба для людей, але ліків не треба. Ти падаєш вниз. Бо вона тебе накрила. Вдарила у голову, як алкоголі знову. На кос. Катастрофами корабель тоне, але не кричуря. Сос. О, це любов. Тепер всі разом. Гучніше. Дякуємо, але ми кажемо браво кожному, кожному, кожному з вас. Ви чудово співаєте, нам дуже приємно. Дуже дякуємо. Друзі, зараз, знаєте, нам сподобалося співати разом з вами. Ми впевнені, що наступну пісню, яку ми заспіваємо, ми спеціально обрали таку, яку знають абсолютно всі. Це, можна сказати, така одна з самих відомих пісень,
нас на Україні. І, ну, ми не просимо вас зараз співати так, щоб було дуже чутно, але якщо у вас є бажання, співайте, будь ласка, разом з нами. Пісня називається «Рідна мати моя». Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю. Ми вас дуже просимо, ну, до столової туди.